Та я про це думаю весь час. Але себе кажу, щоб підійти до кругу, щоб мікрофон тягнув. Він близько тільки тягне, що і так далеко буде. Hey!
інструментальний ансамбль повалівців. Я пишу. Це і все, я пишу. Що ви кажете? Ивана Михайловна, пісню будемо. Яка? Ивана Михайловна, пісню будемо. Стоп!